щастить усім в усьому, і завжди, і всюди. Гарний настрій у всіх буде, на свята і в будні. У школі дитсадку «Пролісок» відбулось новорічне свято для вихованців, а також для всіх мешканців мікрорайону. Всіх присутніх вітали директор школи дитсадка, Снігурочка, Дід Мороз та гості свята. Діти брали участь у веселих конкурсах, танцювали і водили хороводи. У концертній програмі було багато гарних пісень. Мороз і Снігурочка розважали дітей і дорослих. Малята отримали гарні подарунки. Я бажаю нашій школі, нашому садику ШДС «Пролісок», щоб він розцвітав, щоб наш директор Олена Юрівна, вона завжди була здорова, щаслива, то, що вона організовує такі праздники для дітей, для взрослих. Большое спасибо, що є у нас такий садик, школа, за таких прекрасних дітей. Всім привіт! Хочу висловити велику подяку організаторам даного свята за море емоцій, шквал позитиву і веселий настрій. Нехай в кожному домі панує мир і злагода. Серця переповнюються теплом і світлом, а кожен день приносить тільки море позитивних емоцій. Всіх з Новим роком! Сьогодні було дуже-дуже гарне свято і дуже гарні враження. Дякую улюбленій школі «Пролісок». Мені дуже сподобалося, тут дуже круто. У нас гарна ялинка, ми танцюємо. Мені дуже все понравилось. Все красиво, ялка дуже красива. Мені найбільше сподобалося три речі. Перша – найяскравіша ялинка у школі. Друге – приход Діда Мороза з Снігуронькою. І третє, як ми співали. Любо Україно, вітаю тебе з новим 2017 роком. Бажаю тобі вічного життя. Розквітай, Україно, розквітай. Пролісок вас вітає з 2017 роком. Пролісок з Новим роком! З Новим роком, з новим щастям. Хай завжди в очах іскряться усміх, радість і кохання. Хай здійсняться всі бажання. До нових зустрічей! З вами була дитяча студія «Телепрактика» та я, її ведуча, Бондаренко Єлизавета. Новий год, всім подарки, под подушки отпускать. Новий год, нікуди ми не хотим.